Наталка Карпа – українська співачка, яка вже здобула популярність у Європі. Ведуча програм володарів найвищих нагород у сфері телебачення і найвищих рейтингів серед глядачів. Продюсер, яка відкриває все нові і нові таланти. А також режисер, яка завжди відкрита до нових ідей та оригінальна у їх втіленні. Сьогодні Наталка – гість програми «Чеховське оповідання» з ведучим Владом Чеховим. Привет, Наталка. Привет. Знаешь, вот с утра не мог проснуться. Кофе пил, хотя не пью кофе уже и пил, пока меня укладывали, там кальций не мазали. Да. Ничего не, мне это ничего не помогло, глаза не открывались, уже капал все, чтобы на камере не было красных глаз. Но ты зашла сразу своей улыбкой, своими глазами, и все как-то... Я проснулся уже. Ну, дякую за комплимент. Но это не комплимент, это констатация факта. А. И тебе это, наверное, говорят каждый день в течение всего дня, поэтому ты уже привыкла. Да, значит, привыкла. Ні, я взагалі по житті оптимістка. І я вважаю, що якщо ти посміхаєшся, даруєш посмішку оточуючим, ти даруєш частинку якогось тепла, частинку позитиву, і однозначно на протязі дня цей позитив вернеться до тебе. Знаєш, потому що ти, во-первых, віриш в те, що він к тобі вернеться, потому що ти вже себе програмуєш. А потім, знаєш, от тут ти виходиш, ну, сосед виходить, да? Вот как обычно, всего там пасмурно, такое, такая, а, и все. И такое ощущение, что жизнь удалась. Не, ну да, ты знаешь, я дуже люблю ездить в Европу. И вот там, у меня улюблена країна Італія. От, там завжди... Подожди, Польща же тоже твоя любимая. Польща тоже, да. Це взагалі окрема тема. Для мене Польща це щось дуже близьке до серця. А потім тебе ж там дуже люблять, тебе там знають. Да, мене, до речі, там... Ну, знають там, де ти не можеш просто вийти неузнаваемий. Ти знаєш, от, власне, що для мене якось так трохи... Ну, щепетильно, да? Що, власне, Польща – це країна, яка перша визнала і полюбила співачку Наталку Карпу. Ти мене опередила, я хотіла об этом позже поговорити. Ну, тоді уж розказуй про твої хіт-паради, які ти там побивала. Ти знаєш, це було дуже... Я просто навіть представити не могу. Представляєш, ти приїжджаєш, включаєш телевізор, смотриш хіт-парад, а ти там в десятки сильніших, да, з твоєї пісні. От приблизно так досі було. Я все время путаю, як вона називається. Калина. Не Калина. Калина не верба. Да, саме так. Ти знаєш, я спочатку думала, що це пожартували мої друзі. Тому що був один телефонний дзвінок, і мені представилося, що це велика рекордингова компанія, яка займається на території Європи, угу, займається кількома відомими виконавцями. І вони почули мою пісню, вони навіть вже мали якісь рейтинги, і вони захотіли купити права. Ну, звичайно, коли вони суму договору назвали, я посміялася, я думаю, ну, хтось мене розводить. Це не перше апреля було, ні? Ні, один з моїх друзів мене розводить, напевно, якийсь такий добрий жарт. Але насправді, коли зв'язався менеджмент, ми зрозуміли, що це все дуже серйозно. І по істеченню, що от, там 3-4 місяців, вони мені знову перетелефонували і сказали, що окрім того, що пісенька зараз знаходиться в посиленій ротації, на станціях, на ТВ, как бы інтернет отлично качає цей. Вот. Власне, вони сказали, що ми хочемо тобі зробити ще концертний тур. Як ти на це дивишся? І ти знаєш, коли ми пересікали, переїжджали кордон, Україна-Польща, В это время неужели играла песня? Не, знаешь, ну как бы вот украинский кордон, украинские митники пытаются, кто едет. Ну, когда артисты украинские, да ладно, там чих-чих, штампували и відправили. Тут підіжджаємо до поляків. І поляки питають, типу, хто це їде. Ну, дали паспорти, каже, Наталка Карпа. Каже, в тим самоході є Наталка. Якби в цій машині є Наталка. Щоб вона так і була? Так. Да. А мій водій каже, ну так, да, отут сидить. Поляк не зрозумів, він ще раз. В тим самоході є Наталка Карпа. Три рази перепитав. Коли він побачив мій паспорт, що це дійсно Наталка Карпа,
він кинув, побіг кудись. Через 3 хвилини. Вони вже і знали, як ти виглядиш? Вже кліп був? Ніхто з ротації. Вся проблема в тому, що кліп був мультиплікаційний. Розумієш? Кліп був мультязний. Ми зробили мультязний кліп, де мультязна дівчинка бігає, співає, танцює, там розриває танцполи. От. І тому якби фейс-контролю не було. Були тільки величезні афіші, які були в кожному місці розклеєні, де були концерти. От. І цей поляк вернувся ще з 3 поляками, які мали такі малесенькі білі бумажечки, тому що їм навіть не можна було взяти ні відкритки, тому що це державна робота. І вони попросили, кажуть, наші діти тебе дуже люблять, вони твою пісню знають просто від першого слова до останнього, дай нам автограф. Я як сиділа, я така, думаю, нічого собі, як вони тут знають і люблять. І справді Калина рвала всі танцполи. Мені дзвонили друзі з різних куточків Європи, дзвонили з Естонії, дзвонили з Туреччини. Одна пісня, яка зробила погоду в моєму житті, в моїй кар'єрі. Наталка, а скажи, вся наша жизнь начинается с детства, да? Ты уже начала о нем рассказывать, а у тебя было счастливое детство? Ты знаешь... Потому что ты говоришь, что то, что в будущем закладывается ребенка в детстве. Если ребенок долюбленный в семье, у него не будет комплексов. Да? Если ему дали правильную установку, правильные ценности какие-то, сказали, что такое хорошо, что такое плохо. Это было счастливое, наверное, детство, потому что у человека с таким лицом счастливым не может быть несчастливого детства. Знаешь, я выросла в родине, да, меня любили. Любили батьки. Это очень важно. От, ти ж одна в сім'ї? Ні, в мене ще є сестричка. Да. Сестричка народилася, коли я пішла в 1-й клас. Тобто ти була второю мамою? Так, да, я це пам'ятаю, да, тому що мама розривалася між мною, бо я в 1-му класі мусила вивчити букви, вчити там писати, знаєш, як основа 1-й клас. І мама з маленькою сестричкою. От. І мама так між нами двома розривалася, я мамі допомагала. От. Ну і батько теж активно брав участь у нашому вихованні, зокрема музичному вихованні. А на якому інструменті грає твоя сестра? Сестра грає на фортепіано, і сестра теж співає. Вона співає в групі «Гламур». Хоча сестра спочатку була перукарем. А скажи, подожди, я тебе перебив, то я забуду спросить. А ти ж не тільки певиця, ти ж ще й продюсер. Ну да. А вот «Гламур» ты не продюсируешь? Да. А, ну вот. «Гламур», да, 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 «Шоколадка» и «Мія». Вот как бы 4 проекта, которыми мы занимаемся. Просто... Когда ты все успеваешь? Потому что даже поддерживать себя в таком прекрасном, так скажем, состоянии, в каком ты вот несешь свою красоту, ее же тоже надо поддерживать. На это надо безумное количество времени, свою форму, заниматься спортом, заниматься там диетами, заниматься своей красотой. Еще и пить надо. Да? Знаешь, еще и продюсировать, еще и заниматься своим центром, который у тебя есть. Да, да. Вот, власне, це все, от и центр, и проекты, и вот це все в комплексе, воно мені допомагає тримати цей тонус. Тому що, коли їх немає, я не знаю, я себе просто не... Що би я робила? І ти знаєш, просто сидіти на місці без руху, без інтерв'ю, без концертів, без співів, без записів на студії, я не можу. Сразу думаю, що утром просипаюся, не було дзвінків і нікуди сьогодні не йти. Думаю, боже мой, а що завтра тоді, да? Знаєш, от коли один день ти сидиш вдома, там думаєш, все, відключишся від всього, включаєш телевізор, там що-то вкусненько ходиш, їж, думаєш, все, сьогодні я відпочиваю, релаксую, і до кінця дня, вечором, я вже сижу так, думаю, да, чим би то зайнятися, що то, ужас. От, а коли є робота, коли є оцей графік, коли є, ну, драйв, хочеться жити. І я живу, я от цим живу.